стала телеведучою, ведеш програму «Подіум». Це всесвітньо відоме шоу, яке тепер буде виходити і в Україні. Західна колега, яка також веде це шоу, це Хайді Клум. Чи спостерігала ти за нею, можливо, за лаштунками? Я працювала з нею на показах. Вона неймовірно friendly person. Вона дуже дружня, вона нормальна, без зіркової хвороби. З нею завжди було приємно спілкуватися. Ти все більше і більше з манекенниці перекваліфіковуєшся не тільки в телеведучі, а ще й в б'юті-блогери. І намагаєшся подовжити молодість і відтягнути момент старіння якомога далі. Чи знайшла ти вже ті пігулки молодості, які залишать тебе молодою назавжди? Ти знаєш, я зараз набагато частіше чую, що я молодішаю. Дівчата мене питають, як так? Я зрозуміла для себе, що чистий організм, він повинен бути спочатку чистий всередині. Я постійно слідкую за своїми думками, за своїми бажаннями. Це не тільки момент догляду за своєю шкірою. У мене ж макіяж кожного дня, як і в тебе, ти розумієш, це таке навантаження на шкіру, але догляд і, напевно, все ж таки екологічність думок – це дуже важливо. Скільки часу ти приділяєш собі на день? Спорту і догляду за шкірою і за тілом? 3 години. Зранку в мене увесь ритуал такий по догляду за шкірою. І вже в день намагаюсь хоча б годину інтенсивного тренування, а також пілатес чи стретчинг, щось таке робити. Але зараз я розумію, що треба відпочивати, треба все ж таки вибирати якийсь нейтральний такий режим.